Центр бойових дій на Донбасі стрімко переміщується під Маріуполь. Терористи не полишають своїх планів захопити це місто і атакують прилеглі населені пункти. Поблизу Широкіно сила АТО відбила атаку противника. У свою чергу в Міністерстві внутрішніх справ заявляють, що саме біля Широкіного терористи посилюють свої позиції. Туди вони стягують танки та бронетехніку. Час від часу відкривають вогонь по силам АТО. Тим часом у штабі оборони Маріуполя кажуть, захопити місто терористам не вдасться. Мовляв, сили АТО значно укріпили лінію оборони. З тої сили, яка знаходиться в розпорядженні терористів сьогодні, невозможно планувати наступлення на Маріуполь. Натомість у бійців батальйону «Азов», які боронять місто, інша думка. Фортифікаційні сооруження сектора М нічим не відрізняються від фортифікаційних сооружений сектора М в феврале місяця, від фортифікаційних сооружений сектора М в августі місяця. Однак час від часу у засобах масової інформації з'являються повідомлення, що Маріуполь таки готується до оборони. Мовляв, начебто всі мости, які ведуть до міста, заміновані. Їх можуть здійняти у повітря, аби в Маріуполь не зайшли терористи. У свою чергу світова спільнота вкотре нагадала Росії про мінські домовленості. Зокрема, керівник польського міністерства закордонних справ заявив, якщо терористи спробують піти у наступ на Маріуполь, проти Кремля буде посилено санкції.